В парламенте инициировали отставку министра соцполитики Андрея Ревы. Об этом сообщил лидер социалистической партии нардеп Сергей Каплин. По его словам, под предлогом новых списков и новых проверок в этом месяце тысячи вынужденных переселенцев не получили пенсию. Многим людям деньги все же выплатили, но с задержкой. Но министр соцполитики не признал этого. В сессионном зале он заявил, что никаких проблем нет. Однако в пенсионном фонде признали, проблемы все же есть. Міністр політики нарешті, чи врешті-решт, заявляє про те, що є абсолютно нормальним, що переселенцям не платять пенсії. Це не той шлях, яким повинен іти цивілізований європейський уряд. Не шляхом економії на простих людей, які ледве виживають. Заяви про те, що ми не можемо платити пенсії переселенцям, означає тільки одне. Ви залишаєте голодним батьків, дітей, дідусів, бабусів, які втекли від війни до миру. І ми починаємо цілу кампанію разом з українськими громадянами, простими людьми, аби добитися його відставки. Його відставка має бути уроком для всіх інших міністрів, його відставка має бути уроком для коаліції.